Україна ініціювала зустрічі з Польщею та Єврокомісією щодо загрози перекриття кордону. Ми отримали повідомлення про ймовірне блокування пунктів пропуску з боку польських перевізників. Наша позиція полягає в тому, що такі страйки та блокування шкодять усім, як українським, так і польським перевізникам, наголосив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач.